можливо, і це буде. Це буде завдяки усім, хто працює заради того, щоб наші народи жили. Хто дбає не лише про себе, але й допомагає ближнім. Хто шукає рішення і реалізує ідеї. Зокрема, багатьом польським бізнесменам, багатьом польським бізнесам, які стали захисниками свободи. Багатьом у цій залі, чиє серце саме таке велике, як серце Польщі. Я дякую усім, хто допомагає українцям, кожному поляку, кожному польському місту, усій польській державі. Запрошую вас в Україну, працюйте разом з нами. Слава Україні!